Не сподівайтеся, ні за що не зламаюсь. Я книгу відкриваю ще нову. І скажете, що з долею я граюсь, я ж відповім. Радів, що живу. Авторка виставки Діана Солома зачитує 4 вірші зі своєї світлини. На ній зображена перевернута крапля. Фотохудожниця додає. Світлина зроблена в 2014 році, одразу коли в мене в руках з'явився фотоапарат. Це одна з найперших світлин, тобто найперших, коли я вийшла гуляти. А вірш написаний мною, коли мені було 15 років. Тобто воно все зрослось. Вірш у 15, а фотографія в 25. Це друга персональна виставка Діани Соломи. Досі її роботи експонувались у рідному Нетішині. Авторка виставки каже, ідеї створити виставку світлин, де представлені вірші, подав хмельницький фотограф Костянтин Жданов. Директор музею студії фотомистецтва Віталій Савін каже, подібні роботи експонують вперше. Діана – це молодий фотограф, молодий митець, поетеса. Ну, я вважаю, що в неї дуже цікаво і дуже добре вийшло поєднання віршів і фотографій. Деякі вірші підібрані по смислу саме з фотографією, і в них є якась чуттєвість, є якісь емоції, переживання. Це здорово. Поетеса Людмила Францина добре знайома з авторкою. Каже, пам'ятає Діану з конкурсу молодих поетів. Її вірші як тоді, так і тепер є дуже жіночними, виразними, філософічними і такими, що зачіпають душу, особливо жіночу. Але я не чекала, я глибоко вражена сьогоднішньою виставкою, не чекала того, що це так поєднається у неї із фотографією. Ці дві музи поєдналися в цій виставці. До цього, з-поміж 100 виставок, які ми провели, це вперше такий проєкт. Роботи Діани Соломи можна переглянути у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва до 23 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.